ваші вимоги основні? Основні вимоги – це виплата заробітної плати, заборгованості по заробітній платі за жовтень, лютий місяці. Це два місяці. Ви сказали, що це є безстроковий страйк, тобто і вам… Вибачте. Ви чуєте мене, так? Чую. Чи правда, що керівник «Київпадстрансу» погрожував вам і кожного із вас обходив, говорив про те, щоб ви не припиняли цей страйк? Ну, так. Працівники кажуть, що обходили, всю ніч обходили керівництво депо і погрожувало так, звільненням, якщо люди не виїдуть, якщо будуть страйкувати. І наскільки ви ще плануєте цей страйк? І які передумови? Тобто, чи виплатять вам зарплати? Як ви думаєте? На сторонні ресурси і кажуть, що не припинять страйк, поки не отримують заробітну плату. А чи будуть долучатися до вас інші працівники? Я так розумію, що поки що це є Дарницьке трамвайне депо, це є... На даний час страйкують Подольське трамвайне депо, Шевченківське трамвайне депо. Також намагалися страйкувати декілька автобусних парків, але там були сутички вранці, так, і автобуси все ж таки виїхали. А що за сутички? Що за сутички були вранці? Працівники деякі хотіли підтримати страйк, наприклад, Дарницький автобусний парк. Ось та керівництво з якимись людьми їх відштовхувало, і таким чином автобуси змогли виїхати з парку, деякі. Отже, а чи долучаться інші працівники до вас? Я так розумію, що поки що це декілька трамвайних депо і автобуси. Це три трамвайних депо. Скажімо так, працівники інших автобусних парків кажуть, що якщо працівники трамвайних депо простоять сутки, то наступного дня вони також долучаться. Скажімо так, вони зайняли таку позицію. Зникаєте. Ще раз, яку позицію зайняли вони, якщо є можливість повторити, бо щось зі зв'язком? Ми бачимо, що інтернет насправді дуже поганий. Ну, я думаю, що будемо прощатися з паном Віталієм. Я коротко підсумую, про що ми говорили. Дивляться щось. Ага, покажіть, будь ласка, так. От ви зараз бачите, наживо нам показує людина цей страйк. Я так розумію, що це люди, які не побоялися вийти, оскільки пан Віталій говорив, що вночі їх вмовляли, точніше не вмовляли, а навіть погрожували, що якщо вони вийдуть сьогодні на страйк, їх звільнять із роботи. Зранку також нам повідомили про те, що автобуси намагалися не виїжджати із парку, але там така трапилася сутичка між водіями, я так розумію, і все ж таки якась частина автобусів виїхала. На маршрути бачимо, що акція не є досить такою багаточисельною. Так, будемо прощатися, давайте вже виводити на студію.